пелюстками і строями. Простелю дорогу, зігрію любов'ю вам шлях і помолюся Богу. Ми візьмемо пелюстки, наша друга мама, частинка вашої душі завжди буде з нами. Ви засіяли мене у новому році, хай не щастя вас мене на кожному кроці. Я засіяла зерно до добра, любові, і здавалося б недавно, років 5 потому. І кожен з нас зернятко вже привіз. Ми все взяли, що можна було взяти. Місним корінням кожен з нас привіз. Ви сіяли, я тільки вміла. А ми мало зривали стебли, які нещадно він коренився. Німо сліпання, постійно витірки усі, які ми незадумно робили. Було усе. Давним-давно нині дух розвість тримати. Життя людини, як графі на мільйон. Один підставить, він ще буде програвати. Ми не підставимо, а будемо людьми. Такими будемо, як ви нас вчили. Хоч найкращими були дітьми. Та хочемо, щоб ви нас всі простили. Я пробачаю. Світло путь летів. Мої пташата, лебеді, лебідки. Любов з собою, батьківську, візьміть. У школу повертайтесь, ваших дітках. Ми відлітаємо, закриваємо небо. Війни не буде, вона нам не треба. Крилами віри, надії, любові налитись більше українській крові. Чи інші діти? Війни не буде, дистанційки. І вам подарують красиві квіти, хай вони будуть в школі святковій лініті. Для мене, любі мої, найкращі квіти ані троянди, ані піони. Найкращі квіти ви, мої діти. Нас не розлучать ніякі кордони. Прийдуть новенькі, візьму їх охоче. Та в класі залишиться назавжди серденька ваші та щирі очі і таємниці всі спільні наші. Я у спогадах солодких, наяву стежинок не забудем теж. Зв'язок між нами назавжди зворотний, не маємо ані кінця, ні меж. Ну що ж, летіть же, лебіді мої, лебідки, не раніть крил своїх, ні серця, ні душі. Хай все складеться класно, чітко, летіть заради миру і краси. Зв'язок наш не розірветься ніколи, міцніший за усі морські вузли. Бо школа, мабуть, найцінніша, що є в нас житті після сім'ї. А ви для нас залишитесь трояндою, найкращою з найкращих всіх квіток. А ми для вас веселою бандою, яка не прийде у шкільний садок. Милі та добрі наші вчителі, вірні наставники та наші добрі друзі. У наш випускний ми щиро дякуємо вам за ваше терпіння та розуміння, за вашу турботу та любов. Бажаємо вам успіхів, безмежної удачі, бравої діяльності, щирої поваги. Ми завжди згадуватимемо і приходитимемо в нашу рідну школу, уже як гості. А вам бажаємо залишитися тут, як і раніше, незмінними людьми та щирими вчителями. Дуже дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхнення. Що ж, рік пішов. І знову. Плани, плани. Нові завдання десь на видноколі. Учителі і директор в школі – це титани, бо це ж не просто так, а поклик долі.